Так, ви вже розпочали відеозйомку? Так. Не треба розпочинати, зараз буде вирішено питання, продовжуємо на відеозйомку, потім розпочнете, якщо суд ухвалить дозвіл, добре? Можна вже? Так. Ну, відповідно, на таку на відеозйомку не потрібен дозвіл суду. Потрібен, добре. Судове засідання оголошується підготовчою відкритою Обухівський районний суд Київської області розглядає кримінальне провадження за обвинуваченням. Левченко Олександра Миколайовича, Цельора Володимира Васильовича Стрільця, Анатолія Васильовича Пушенка, Наталія Володимирівна по вчиненні злочину, передбаченого частиною 5 191, Ягодзінської Тетяни Михайлівни, Вернина Владислава Валерійовича по вчиненні злочину, передбаченого частиною 3 27, частиною 5 191, за обвинуваченням Федора Сергія Григорьовича по вчиненні злочину, передбаченого частиною 5 20, частиною 5 191 Кримінального кодексу України. До судового засідання з'явились прокурор Стюпін, захисник Гавриленко, захисник Федоров, захисник Кириленко, захисник Равченко, захисник Ягодзинська, захисник Кіріна, обвинувачений Цельора, обвинувачений Пушенко, обвинувачений Левченко, обвинувачений Стрілець. Запис судового засідання здійснюється за допомогою звуку та відеозаписуваного комплексу ОКОД, комплекс працездати та перевірки. Так, справа розглядається складом суду, головуючи суддя Висоцька, при секретарі Кунок за участю прокурора Стюпіна, правильно? Так, ваше. Так, обвинувачені у нас присутні, Левченко присутній. Так, Левченко, а хто у вас захисник присутній з вами? Гавриленко, єдиний захисник на сьогодні, так? Так, зрозуміло, добре, сідайте. Цельора Володимир Васильович є? Я, так. У вас захисник є? Ні, я поки що захищаю себе самостійно. Немає зараз захисника? Ну, поки що я скажу, надав мене передбачити. Ну, ваша стаття передбачає покарання у вигляді позбавлення волі більш ніж 10 років. У вас участь захисника обов'язкова, це особливо тяжкий злочин, ви розумієте? Так. Ну, стаття 454 Кримінального процесуального кодексу також каже про те, четверта до п'ята, що має право захищати себе сам. Навіть так, якщо участь захисника не є обов'язковою. Добре, ми з вами зараз сперечатися не будемо, сідайте, я зрозуміла. Так, далі Стрілець Анатолій Васильович є? Є. У вас захисник є? Є. Кириленко, да? Пушенко Наталія Володимирівна є? У вас захисник є? На стадії досудового розслідування ми призначили безоплатного захисника Винограду Олексія Сергійовича, але він не зможе сьогодні бути, бо в нього судове засідання відмінене. А як прізвище його? Виноградов Олексій Сергійович. Ягодзинська, Тетяна Михайлівна. Ви є, у вас є два захисника, я зрозуміла по повноваженням, це Кіріна і Кравченко. Так, запросите. І ви присутні, так? Так, ваше честь. Добре, сідайте. Вергун Владислав Валерійович. Ваше честь. Він в зв'язку з хворобою, він сьогодні відсутній. Добре, зрозуміла, повернемось до цього питання. І Федоров Сергій Григорович є. У вас захисники, які це Кіріна і Кравченко, так? Так, відповідно до оголошеного складу суду, враховуючи прокурора і захисників, які були названі зараз, є відводи, самовідводи складу суду? Суду я не маю щось. Немає. Відсутні відсутні. Всі довіряють цьому складу суду розглядати справу, чи хтось є відводи? Немає, так? Да? Добре, суд розцінює, що відводи не заявлені. Обвинувачені вам вручені пам'ятки про ваші права обов'язки. Всім вручені, зрозуміло, немає потреби щось роз'яснити. Немає. У нас присутні в судовому засіданні засоби масової інформації, правильно? Також. Суд з'ясовує, чи є в когось якісь заперечення щодо фіксації судового засідання? Немає. Так, да, є ваша честь. Я заперечу щодо даної фіксації. Чому? Тому що вважаю, дана справа є сама по собі, її суть є надуманою. Це цивільна справа, звичайно, доводів, фактів, будь-яких тут немає. Але дану справу можна, беручи до уваги, що в нас, по суті, справа розглядається стосовно керівництва міста та посадових особ міста, дану справу будуть використовувати, я впевнений, на 100% для роздування та спотворення і, скажімо так, очернення, що ось такі-то особи притягуються до кримінальної відповідальності. Тому я вважаю, що нам треба вирішити справу по суті, винести вирок, а тоді вже можна про щось говорити. Бо, наскільки мені відомо, вже з'явились якісь публікації, притягуються, хтось в чомусь винен, і це буде і так далі продовжуватися, ваша честь. Тому я вважаю, що
нема потреби нам застосовувати запис. Тобто хоче ще висловити з цього приводу? Так. Угоджена позиція. Я особисто хочу висловити. Називайтесь, будь ласка, щоб секретар розумів, хто. Сельора Володимир Васильович. Обвинувачений Сельора? Так. Хочу особисто висловити, що на всіх, скажімо, інтернет-каналах була відображена неправдива інформація всіх соціальних мережах штатів. Ну, перепутані взагалі всі особи, які задіяні в цьому кримінальному провадженні. І певні політичні сили, я не буду їх називати, це використовують для того, щоб компрометувати працівників Обухівської міської ради та виконавчого комітету. Це у всіх висловах? Так, головне, вам взагалі не надо правильне висловлення. Добре. Ви ж вирішуєте нашу присутність, так, не надаєте нам слово. Без вашої думки, так. Добре, дякую. Так, суд враховує, що учасникам кримінального провадження не надано аргументів, які б могли свідчити, що потенційно судове засідання може відбуватися у закритому судовому засіданні. В зв'язку з тим суд ухвалив дозволити відеофіксацію засобами масової інформації цього судового засідання. Так, щодо як учасників. У нас не з'явився обвинувачений Федоров. Федоров є. Вергун. У захисників є якась інформація про причини неявки? Так, ось є. У нас буде питання про відкладення розгляду справи. Вчора підзахисник Вергун Вячеслав Валерійович зателефонував мені і пояснив ситуацію, що 16 лютого він відчув температуру, недомагання і звернувся до закладу медичної установи, де після проведення ряду процедур медичних в нього було діагностовано двосторонню бронхопневмонію, і в зв'язку із цим, з таким станом здоров'я, він сам не може приймати участь у засіданні, відстоювати свою позицію. А тому, дотримуючись принципу змагальності та надання можливості обвинуваченому Вергуну бути присутнім і самостійно відстоювати свою позицію, ми просимо відкласти розгляд справи на іншу дату і розглядати за участю Вергуна. Прошу долучити клопотання. Я вас все попереджаю про необхідність подати документи на наступний раз, які підтверджують поважність причин пропуску. Чи ви подаєте їх? Так, є копія, він принесе. Є, да. Я думала, вони долучили. Є довідка свідчення. Так, і у нас є, добре, ваша позиція зрозуміла, і є ще два питання. У нас захисник однієї обвинувачення не з'явився, Душенко, правильно? Участь захисника теж є обов'язковою, вам теж інкримінується частина 5 статті 91, правильно? Добре, і у нас ще позиція у обвинуваченого Сельори, правильно? Сельори. Про те, що він, у вас взагалі захисник вже був на досудовому році під час засідання? Ні. Не був? Прокурор був? Був. Ви розумієте? Абсолютно ваша честь, розумію. Без захисника ми розглядати цю справу не будемо. Держава вирішила, участь захисника в категорії цих справ є обов'язковою. Тому або ви укладаєте договір з тим захисником, якому вважаєте за потрібне, або суд вам призначить захисника безоплатно. Розуміло. У вас є час на роздум, тому що сьогодні буде відкладення через неявку обвинуваченого. Розуміло. У вас зараз є якась попередня позиція? Я на наступне засідання судова прийду за доказ. Це буде ваш захисник, так? Так, ну добре, да, я маю надію, що це не буде підстави для відкладення наступний раз. Ще хочу на роздуми всім сторонам питання щодо цієї справи. Вона може розглядатися складним судом в зв'язку з тим, що передбачено покарання у вигляді 10 років позбавлення. В даний час в когось є клопотання? Поки що немає. Да? Ну, підготовче не закрито, в будь-якому випадку можемо повернутися до цього питання. Так, основне питання неявкого Вергуна, чи можемо ми розглядати справу за неявкою обвинуваченого, за неявкою захисника Пушенка? Хтось вважає, що ми можемо розглядати справу? Не можемо. Тобто, я думаю, що тут беззаперечно відкладення, правильно, щоб не порушувати права обвинувачених. Давайте тоді суд ухвалив відкласти підготовче судове засідання в зв'язку з неявкою обвинуваченого Вергуна, в зв'язку з неявкою захисника Пушенка Виноградова на іншу дату.
потерпілий є? Немає. Прокурор? Потерпілого. Знаєте? Я бачу, що ви ні, це був не сарказм. Його ніхто не бачить. Його ніхто не бачить. Ну, ви з ним не на зв'язку. На вас можна покласти обов'язок його повідомляти, вигадати, якось контактувати? Так, і або заяви, як подає про розгляд, щоб це теж не було перепони для проведення підготовчого, тому що це обов'язок суду з потерпілим розглядати. Так, добре. Так, на вас покладається цей обов'язок. Я б давно забула зараз, що це тепер принесе погодну дату. Так, а щодо хвороби, якийсь приблизний перебіг можна? Скільки це часу займе? Ваша честь, він навіть не встиг здати вчора ще ПЦР-тест. Можливо, це ковід, і це може затягнутися на декілька тижнів точно. Добре, і... прошу врахувати, що дуже велика кількість учасників, дуже буде важко збиратися, тому я прошу добросовісно статися, ставитися до своїх обов'язків. Відкривайте березень місяць, не раніше. Кінець березня. Сесія міської ради. А, сесія один день? Так, да, сесія може бути один-два дні. В залежності, скільки потрібно питань розглянути. Всіх влаштовує, так? Тоді дату узгоджуємо 21 березня, понеділок, 15.00. І ще одну дату погоди. Давайте на пропоную вам 1 квітня, 11 години. Влаштовуємо. 1 квітня, 11 година. Несерйозна дата. Да. Не хочете? Ваш честь, да. Ми не можемо у нас по чесно засідання. Тоді можу запропонувати вам 4 квітня, 11 година. Понеділок. Понеділок. Все підходить, так? Да? Пишемо другу дату 4 квітня, 11 година. Сьогодні судове засідання оголошується закритим. Я так подписаю. Да, ну, хорошо.